Вас вітає студія образотворчого мистецтва «Палітра» на своєму занятті. А почнемо ми з того, що разом переглянемо репродукції картин відомих українських художників. А що на них зображено? Ми побачимо чудову та різноманітну природу України, яка просто закликає до полотна. На цих картинах кожен художник своїми руками відтворив власне враження, емоції і почуття. А як ми назвемо зображення, основним об'єктом якого є природа? Це пейзаж, і ми з вами сьогодні також попрацюємо в цьому жанрі. Древній Дніпро, кручі правобережжя, монастирі Києво-Печерської лаври, що тонуть в каштанах, високі гори Карпат, мальовничі села на їх схилах, струмки з крижаною гірською водою є для кожного художника невичерпним джерелом творчого натхнення. Давайте і ми з вами переймемося чарівною красою українського пейзажу і спробуємо перенести його на наші аркуші. Переходимо до графічної побудови, розділяємо наш аркуш лінією горизонту на дві частинки. Над лінією наносимо контури карпатських полонин, під цією лінією наносимо контури річки. Чим ближче до нас, тим ширша річка, чим далі від нас, тим вона вужча. Тепер переходимо до зображення будиночків. Їх основа – це квадрати невеликого розміру, так як наші будиночки далеко від нас знаходяться, вони ближче до лінії горизонту, як до нас. Кожна хатинка має квадратне віконце, трикутний дах. Далі ми переходимо до зображення тиночку. Далі переходимо до того, що наносимо стовбурці наших смерек, ось там, далеко, біля лінії горизонту, біля самих полонин, та наносимо контури куща калини. Переходимо до роботи в кольорі. Блакитним кольором ми з вами замальовуємо небо, мазочки з боку в бік і хатинки. Використовуючи синій колір, ми замалюємо водичку мазочками зверху донизу та віконця наших хатинок. Використовуючи жовтий та зелений колір, ми замальовуємо полонини та травичку. Темнозеленим кольором ми будемо малювати смереки, квіти біля будиночків, кущ калини та промалюємо травинки. Thank you.
Яскравим жовтим кольором замальовуємо дахи наших будинків. Поки дахи будуть сохнути, ми будемо працювати червоним кольором. Ним ми замалюємо квіточки біля хатинок, ягідки калинки. І тепер перейдемо до роботи коричневим кольором. Тоненьким пензликом ми обведемо рами віконець, зробимо тиночок, стовбурці нашого кущика та продеталізуємо стріхи. Використовуючи тоненький пензлик та білий колір, ми перейдемо до останнього етапу роботи в кольорі. Ми нанесемо білі бліки на водичку та на віконця наших хатинок. Далі ми переходимо до зображення баранців. Для цього нам буде потрібен чистий білий аркуш та чорний маркер. Починаємо з голівок, вони невеличкі, овального розміру. Вушка, очки, носи, кріжки, хутро нашого баранця хвилясте. І таким чином ми зображуємо три баранця. Тепер ми переходимо до вирізування. Обов'язково дотримуємося правил техніки безпеки. Вирізаємо ми не чітко по контуру, а робимо відстань від лінії маркера до лінії зрізу. Змащуємо невеликою кількістю клею зворотній бік кожного баранця і наклеюємо ось на цей бережок. Баранці ми зробили такого великого розміру, тому що вони до нас розташовані найближче. Ось такий український пейзаж у нас вийшов в результаті. Дякую всім за роботу, всі молодці!